Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні знову рибалочка. А поїхав я на озерце. Вже тут цього року другий раз. Одне відео на каналі вже є, яке я рибачив тут з жінкою. Ну а сьогодні вихідний день, я вирішив поїхати половити красиву рибку. Так що снасті вже розклав, сижу на такому гарному місці. Одна проблема є над головою верба. І тяжко закидати. Пробую, друзі, і на бойли, і на попапи. Комбіную бойли з попапами. На насадку, друзі, даю пелець фірми Soundbaits 14 мм. Маю і халібут, і кріл. Трошки його підрізаю, тому що він чуть-чуть великий. Роблю низ такий округлий. О. Ну і тут під попапчик теж рівняю. Отак. Попапчик. Трошки його рівніше треба його. Отак. Ну то буває пелець. Дірка збоку десь. Не по центрі. Нерівно, так що треба комбінувати. Так що, оп. Даємо стопорок. От, і так гарно його зафіксуємо, насадочка готова. Йдемо закидати. Заброси такі приблизно десь 110 метрів. Але рибка кидається ще, бачите? Ще буде результат, я думаю. Так, треба жилку втопити. Як мені подобається звук цих сигналізаторів від Fox. Дуже гарний звук у них при покльовці. Аж адреналін зашкалює. Непогана рибка.
Гарна покльовочка до берега. Давай, здавайся, невеличкий, але бореться ще. Такий спортивний, сильний. Єс. Так, друзі. Гарно засікувся за губу нижню. Така рибка. Ну, попав. 12-ку. Такий красивий. Запшикуємо трошки губу, ту дірку. Отак. О. Пускаємо його до водички. Давай. Поплив. Легенько, так поважно. Клас.
Ну що ж, друзі, дві такі гарні рибки спіймані і відпущені до своєї стихії. А я йду перекидати далі. Рибка клюнула на пелець з попапом. Комбінацію. Такий вже обрізаний. Треба його поміняти. Друзі, приблизно так 30 метрів від берега плаває якась риба поверху. Видно, що вона час від часу так спливає, показується плавник. Ну і протягом 5 хвилин я бачив десь, може, 10 виходів. Що це, друзі, може бути за риба? Ну, пишіть коментарі. Погода гарна, вітер вже стих, до обіду був трошки вітер моментами. О. Рибаки біля мене рибачили, поїхали додому. Вони тут були аж від п'ятниці. Я теж планую, як трошки потепліє, переїхати сюди з ночовкою на пару днів. Тут таке є місце для одного рибака. Тут може сісти другий. Там далі третій і на останньому місці я. Що спокійно можна приїжджати компанією і рибачити. Відпливає близько, навіть не боїться. Я його більше боюсь, чим він мене. Ей, не наглій, ти ще на берег вилізеш? Зараз тут. Такий великий капець, могутній. Красива дуже птаха. Все, все. Ей, хватить? Пш. А то ти зараз і мене з'їш. Як він крила розпустив. Красивий. Обідня перерва, друзі. Рибка не клює. Ну, але мені треба поїсти. На природі смакую.
Друзі, ви не повірите, але тільки момент покльовки камеру включив, не прослідкував, батарея повністю сівша. І камера виключилась. Якраз на самому виважуванні. Він шкода, але рибка є. Зараз будемо відчіпати, міряти і відпускати. Друзі, дивіться, яка гарна рибка. Красива. Чотири сантиметра. Такий красивий. Пішов поважно. Все, друзі, водилище закинуті. Чекаємо покльовочку. Замітив, вітер помінявся. Тепер вітер помінявся на мене. А годину тому дув протилежну сторону. Рибаків немає. Пресингу на рибу теж немає. Що рибка може покльовувати. Друзі. Покльовочка. Це на кінець взяла така маленька рибка. Це паровоз, друзі. Покльовка. Тік. І мусив його відчепити так, тому що на другій покльовка, на другому сидить риба. Ви бачили? Не було покльовки, не було тут трах-бабах і дві зразу. Такий малесенький. Зразу відпускаю його. Не хочу навіть за такої маленької рибки мочити під сак. Ну що ж, друзі, на такій красивій ноті завершую свою рибалку. Сьогодні було спіймано 64 сантиметра, карпік 60 сантиметрів, ну і 5 дрібних. Я їх навіть і не міряв. Тому що плюс-мінус так до 45 сантиметрів. Так що, кому сподобалася сьогоднішня рибалка, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!